Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша фракція підтримує ініціативу 25 грудня зробити вихідним днем. Це день Різдва Христового за католицьким календарем. Ми до наших братів-католиків ставимося з великою повагою. І ми підтримуємо цю ініціативу. Але ми категорично проти того, щоб у трудящих забирати можливість святкувати День праці. От виходить один мій колега і розказує: я не розумію, для чого свята День трудящихся. Тому що у вас одні свята дармоїдів, а треба святкувати і поважати людей, які роблять економіку, які створюють додану вартість. Що таке свято 1 травня і 2 травня? Це не просто свято трудящихся, це свято воз'єднання сімей. Тому що діти їдуть до батьків, щоб допомогти картоплю в селі посадити. А ви хочете позбавити можливість об'єднати сім'ї. Вигнали людей на заробітки по закордонах, що чоловіки своїх жінок по 5 років не бачать, бо ті по 300 євро в місяць мають заробляти. І тепер хочете ще й всередині країни позбавити трудящихся права шанувати їх на державному рівні. Команда Радикальної партії проти цього. Ми за те, щоб було державне свято 8 березня. Це тільки імпотенти можуть у жінок забирати свято 8 березня. Ми за те, щоб вшановувати пам'ять ветеранів, які звільнили нашу країну від фашизму. І це велика наруга, коли наші діди віддавали життя, звільняючи країну від коричневої чуми, а сьогодні кажуть, не треба шанувати їхнього подвигу. Неправильно, нечесно і несправедливо до історичної пам'яті, до полеглих мільйонів українців, які звільнили рідну країну від коричневої чуми, і несправедливо до трудящихся. Хочемо жити достойно багато. Людей праці треба поважати і в почестях їх шанувати, а не забирати у них свята. І скільки ще треба жертв, щоб принесли українці, щоб ви нарешті припинили дивитися чи на Москву, чи на Вашингтон, чи на Брюссель. Дивіться на власну державу, на власних людей, на власні проблеми. Замість того, щоб об'єднувати суспільство, ви оглядаєтеся, що вам скажуть 100 посольства чи 100 посольства. І дооглядалися до того, та так звана багатовекторність, розвалили державу. Сила держави в її єдності, сила держава у вірі, сила держави у самооцінці. Якщо ви занижуєте власну самооцінку, якщо ви кличете варягів із-за кордону, щоб за вами горшки прибирали чи порядок в країні наводили, ніхто в Україні не наведе порядку, крім самих українців. Досить на кого сподіватися. Тому власну економіку піднімати, робочі місця створювати, зарплати людям піднімати, рівень життя піднімати і не забирати в трудящихся право посадити картоплю і об'єднати сім'ї. Тому ми голосуємо за 25 грудня.